Микола Вінграновський Сіроманець Повість скорочено. Уночі прийшла осінь, і вовк хмукнув на сизи листожини, хмукнув і сказав Ого го. Тоді він підняв лапу і лапою вмився, промив очі, пострушував із себе листя, послухав свист синиці і знову ліг. Далеко, сказав він собі, а навіщо? Потім вовк заспівав. Він співав тихим, старим голосом, і така дорога лежала за ним, що аж за Одесою та Єгиптом виднілася кожна баделина. Вовк лежав між грибами, очима в поле, і над ним по листочку опадав ліс. Звали його Сіроманцем, і він був найстарішим вовком у світі. Усе своє сіроманче життя він водив з граю. Молоді вовки з лісів, і ярух рух мріяли пройти в нього бойову вовчу стратегію і тактику. Він снився молодим вовчицям. Не один кінь із предсмертним кривавим хрипом падав на траву, чи на сніг, от зубівся романця. Його проклинали конюхи та пастухи. Коли ж нічого було їсти, і вовк пересиджував день або і три на болоті, чи в чарях, то й зграя сиділа позаду нього, кусаючи себе за хвости. Тепер на старість вовк осліп, ворхлива темнота зацарювала в його очах. Один лише нюх водив його по світу, і кашляти вже почав. І снився йому, щоночі, єдиний сон, срібні очі постріляних вовченят, постріляні вовчиці з білими зубами в землю. І снився він собі сам, утікаючи лісом по білій воді. Свистіла в вісні синиця, миші в норах, і здалеку запахло кіньми. Сіроманець здув прилиплий до носа листок, устав і пішов на кінський той запах. За лісом при горі долині миготіло село. Від села охляп на коні їхав Василь Чепіжний. Кінь крутився під ним, харапудився, але Василь бив його прикладом рушниці позаду, і кінь віз його далі. Сіроманець похлептав з калюжі води, лугом відбіг від лісу та від дороги, заліг за копицею сіна, нанюхав у сіні кілька мишей, підснідав ними і знову виструнчив носа в спину Василя Чепіжного та його коня. Чепіжний в'їхав конем у мокрий ліс? Сіроманець, поволеньки на старих своїх лапах, рушив за ними. Чепіжний наставив вуха на лісову невідомість. Сплигнув з коня, перекинув рушницю, зрики в руку, повів коня стежкою, вивів його на галявину, прив'язав до сосни, а сам відійшов і заліг у ямі. Сіроманець заліг і собі позаду Василя Чепіжного та його коня. Вітер дув сіроманцевів ніс. Вітер гостро пахнув конем, але між конем і сіроманцем лежали чепіжний та його рушниця. Щось хряснуло в соснах. Василь зняв картуза і задихав у нього. Кінь затрусився, застриг вухами і ліг на землю. Не лягай, не лягай на землю, зашепотів коневі Василь Чепіжний. Устань, устань і пахне. Знову щось мокро хряснуло в лісі. Рушниця в руках Василя Чепіжного сіпнулася на той хряскіт, око завмерло на мушці. Кінь не вставав, дрібно тремтів. Падали краплі на нього, і від кожної краплини він здригався, як від пострілу. Свиснула синиця, і її порожній осінній свист не сподобався чепіжному. Посіяв дощ. Чепіжний одягнув картуза і ліг. Так вони і лежали кінь, чепіжний, а поза ними вовк. Вовк звівся на лапи. Не встиг чепіжне ойкнути, як вибита з його рук рушниця полетіла в кущі і сіроманець задихав йому прокраплену дощем горлянку. Скочив на ноги кінь, хилетнув сосною, заиржав, відірвався, повалив один кущ другий. Сіроманець побіг було за ним, проскочив галявину, але повернувся до чепіжного. Чепіжний світив сірник по посирникові, заткував лісом від сіроманця, відмахнувся патронташем, ускочив у болото, у воду, у мочарі. Сіроманець спокійно йшов за ним. На, на, усе що хочеш на, викидав підніс сіроманцеві чепіжне із торбини, хліб, бринзу, патрони. Сіроманець загнав чепіжного по шию в озеро і сам сів на березі. Перед оком чепіжного на воді тихенько кипів осінній дощ. За осокою сірів сіроманець. Замерзаю, кричав чепіжний крізь дощ над водою. Пропаду, пропадаю, гав, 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 загавкав Чепіжний до сіроманця і люто рушив з води на нього. На мене їж, жири мене, жири мене, як ти з'їв мою козу 8 березня. Я перебив твою зграю і вовченят перебив я. Чепіжний вигрібся на берег, плюнув у руки і кинувся на вовка. Сіроманець збив його своїми старими грудьми назад у воду. Прилетів вертоліт, Порозгоняв на вигоні корей і сів перед вікнами села. Сашко побіг і собі подивитися. З вертольоту вилізло шестеро дядьків із рушницями та патронташами. До них від контори почвалав з обмотаною шиєю Василь Чепіжний. А ви думали, що? Бухикав щасливий чи піжний? Він причаївся тут, у нашому лісі. До ранку держав мене по шию у воді, мало я дуба не врізав, а тут ще зуб розболівся. Коли б не зуб, то я сам би перегриз йому горло. Я вже йому і коня прив'язав до сосни, коли ж чую, на рушницю мою хтось тільки плихи з кущів, мах, і рушниця летить, наче їй не було в моїх оцихо руках. Дивлюся, а він уже стоїть переді мною, як грім. Зуби не зуби, а метрові кілки затесані. Язиче ще горить, як черень, і пахне від нього кров'ю. Тоді він лапою, обмацав мої кишені, зняв ось цієї ось шиї торбу з хлібом і каже: прямо таки і каже руки вгору. Що робити? Піднімаю, стою, злякався. Він облизався і гарчить далі. Кажи спасибі, що я сьогодні не голодний, але затям доїм усіх ваших коней, візьмуся тоді за вас і ваших дітей. А тебе, Чепіжний, першого з'їм, марш з мого лісу. Я задки, задки, руки болять, дощ у рукави наливається, от так і відступаю. А він іде, хліб мій жує, пожує та виплюне, не голодний. Дивлюся, позаду мене вода, озеро. Хотів я озеро обійти, дорогою заткувати, так він до мене тільки плих та лапою по морді мене тільки лязь. Лізь, каже, у воду чи піжний, бо з'їм, хоча я сьогодні і не голодний. Що робити, лізу, стою по шию, руки над головою, рукав повні дощу, лється одним словом, вода з гори із середини, кругом вода, а він сідає на березі, обмотується хвостом і починає. Ви вірите, співати закувала та сива зозуля. Може б вам, Василю Дмитровичу, лягти? Ну, не в лікарню, а так, десь удома та відпочити. Півночі простояти по шию у воді, так і до пропасниці недовго. Сказав хтось із мисливців. А що? Я щось на те сказав? Визвірився чи Потім пожував шнурка від вуха шапки. Сьогодні він був у шапці, трохи заспокоївся. Правда, я зранку добряче випив, так як і не вип'єш після такого потопу. Сашко бачив, як біжать від своїх хат Шевчук з побігайлом, вимахують рушницями і просто руками, підбігають до гурту, і вся ця рушнична армія заходить у контору. Тепер пропався романець, подумав Сашко, і йому стало сумно, біля цього пуголовка. На подвір'ї стояв газик. Батько приїхав на обід. Мати з рушником через плече зливала батькові на руки. Тату, прилетіли. Хто, синочку? Аж з області, може б, ти зараз ходив до них і що сказав? По романця прилетіли, а це ж то нечесно, він один, а їх онде скільки. Тато, вони з дядьком Чепіжним у конторі, сходи. А що їм тато може сказати? Мати подала батькові рушник. Як то що? здивувався Сашко. Тато голова колгоспу. Та не знайдуть вони сіроманця, синочку. Сіроманець найхитріший вовк у світі, сказав тато. А зграю його ж перебили і вовченят. Сам дядько Василь премії за вовків получив стільки, що аж чорного мотоцикла купив. А ти Сашко забув, обізвалася від столу мати, скільки сіроманець, коней та овець переїв. Скільки? От скажи, тату, скільки? У нашому колгоспі нічого. Правда, козу дядька Чепіжного. Так паленів Сашко, козу з'їв, бо дядька Чепіжного сіроманець не любить. Дядько Чепіжний на нього ями копає по лісосмугах. А коли пропала вівця, то всі звернули на сіроманця, а сіроманець її в очі не бачив. До школи Сашко ходив далеченько. До школи була й дорога, нею ходили всі, хто хотів, а Сашко ходив стежкою лісом. Лісом, потім трохи полем за полем починався райцентр, а в ньому з краєчку стояла Сашкова триповерхова біла школа. Сашко пройшов ліс, вийшов у поле, як почув стрекотіння вертольота. Півколом низенько над лісом він летів на Сашка. Сашко чи злякався, чи що, але сів на землю і прикрився портфелем. Над Сашком пролітало однооке обличчя Чепіжного. Воно швидко летіло туди, у степи, у яри, забух до лиманів, сіроманцеві на погибель. Того дня до школи Сашко не пішов, а він повернувся до лісу, пригарбав листям портфель, щоб не носитися, подивився на срібне павутиння на сучках, на павучків, заліз рукою низеньке, порожнє зніздечко, пошародів у гніздечко опалим листям. І куди б це його піти? Подався до яру. Вечоріло. Сіре повітря між вечором і нічю текло собі яром до лісу, і в такому повітрі над Сашком летіла чи то сорока, чи інший хтось. Сашко поплентався до лісу по портфель. Проминув сосняк, пішов дубиною. У дубині вечеряли дятли, наїдаючись, видно на зиму. Ще по дорозі провів рукою по ліщині, намацав горішок, кинув на зуби. Горішок сухо стрельнув під зубами, гойднувся листок на березі, наче подумав, падати йому сьогодні чи почекати краще до завтра. Раптом Сашко відчув, що хтось дивиться йому в спину. За дубом хтось стояв. Піти глянути чи не йти. А може, воно звір який? та ще вкусить, завагався Сашко. Але вирішив чого це я стану його боятися, піду гляну. За дубом стояло теля. Відбилося, мабуть, заблудило, не знає, куди йти. Що, дурнесеньке, страшно і їсти хочеш, ото не треба блудити. Сашко підійшов до теляти і хотів було почухати за вухом, але рука завмерла. Перед Сашком стояв вовк, сіроманець. Сашко задерев'янів. Сіроманець тим часом обнюхав його з ніг до голови, лизнув по курці гудзика і ліг на листя. Сашко потроху від торопів прийшов до тями та сам сів на впочибки біля сіроманця. Вовк потягнувся до нього мордою і ще раз лизнув Сашкове коліно. Так от ти який лизунчик, а ще сіроманець, сказав Сашко і погладив сіроманцеві шию, почухав під горлом. Сіроманцеві це, видно, дуже сподобалося, ніхто його так приємно не лоскотав, і він по-вовчому сказав Сашкові ще. А за тобою ж погналися по степах на вертольоті, даром бензин палять, засміявся Сашко. А ти ось тут, біля мене, ти й не подумав тікати, бо ти в мене розумний вовчику. Пиріжка з печінкою хочеш? Пиріжки з печінкою вовк, видно, любив з дитинства, бо ковтнув, навіть не пожувавши. Я тобі завтра ще принесу, сказав йому Сашко. Завтра в мене неділя, увесь день наш, але ти мені дивися, з лісу не виглядай. Чи піш не думає, що ти втік із нашого лісу, нехай так і думає? Сіроманець провів Сашка до узлісся, потерся об Сашкове плече і так стояв, аж доки запах його нового товариша не ослаб у глибині темного листопадового вітру. Чи скаржиться дружині на сільських собак і на свого пса Геракла, що вони не виконують покладені на них обов'язки, вони навіть котів бояться. Тому він їде на мотоциклі до Києва і купує вовкодавиху, яка скоро має привезти щенят. Сашко задихався і заморився. Більше години вони бігли із сіроманцем лісом до глинищ. Ті глинища були покинуті в яру давно. Ніхто не навідувався до них роками. Ще після війни люди возили звідти глину на хати, світло жовту, червону, брали і білу. Але то було давно. Тепер глинища позаростали шипшиною, глодом, усім колючим, що тільки росло на світі. Туди і привів Сашко сіроманця. Будеш отут жити, тут тебе ніякий чи не знайде. Злиняних глибоких нір дихало вогкістю та пусткою. Сашко вибрав підходящу для сіроманця нору, розчистив її трохи лопатою, нарвав перію, настелив, ліг сам. Тепло і тихо і на голову не буде капати. Сіроманець заліз собі, обнюхав стіни, сів поруч із сашком поки поживеш тут, а далі будемо думати. Треба, щоб минув якийсь час. Потроху-потроху по я підготую батька, щоб ти перейшов жити до нас додому. Чого ти сам будеш тинятися? Зграю твою перебили, залишився ти сам, справді, як вовк, Будеш жити в нас. На харчі я тобі зароблю, сяду на все літо на трактор, от тобі й харчі, ще й залишиться. Не треба сіроманцю лише падати духом, а житимеш у нас, чи піжне тебе пальцем не торкне. Для Сашка настали дні щастя і тривог. Сіроманець проводжав його лісом до школи, зустрічав його на узлісі. Одного дня Сашко відкрив, що сіроманець сліпий, він показав вовкові кольорові малюнки різних звірів у журналі Натураліст. Сіроманець дивився кудись у просторінь в одну точку. Сашко поводив журналом перед його очима ніякої уваги. Сашко підняв над головою яблуко. Ну, подивися, що це в мене в руці, подивися. Вовк ліг на землю і тихо заскімлив. Ти що, вовчику, не бачиш? Ти сліпий? Сашко провів рукою по очах сіроманця, той не змигнув, лизнув лише Сашкову руку, а як сніг упаде, стане видно твої сліди, що тоді? Живи в глинищі і нікуди не виходь. Сьогодні я поговорю з батьком. На другий день сіроманець Сашка не зустрів. Даремно Сашко і гукав його і шукав сліди на снігу. Сашко побіг до глинищ. У глинищах і біля Вовчої нори сніг лежав чисто. Сашко заліз у нору, цієї ночі сіроманець ці тут не ночував. Злякався снігу і утік, де сніг ще не впав і де його мало знають, подумав Сашко. Та, мабуть, добре зробив і харчуватися ж треба, а тут ще батька нема, як на зло. Сашко проснувся від собачого лементу. Мамо, що там таке? Сіроманця спіймав дядько Василь, упав бідненький таки в яму. як? Біля контори на возі лежав зв'язаний сіроманець. Шевчук і побігайло зосереджено курили, кидаючи на сіроманця значущі погляди. Сіроманця повезли до кузні. Дядько Василь відчинив двері і сказав Отут перележить, коли не хотів у лісі. Вони поклалися романця на драбину і віднесли в кузню, падав тихий, упокоєний сніг на горбіти мніфліс, за хатою плакав Сашко. Зімлілий вовк лежав у кузні на драбині біля горна, зі стелі, крізь старі щелини, на нього сіявся іній. Вовк розкрив рота під іній, і йому стало легше дихати. Ну і ну», – сказав собі вовк, дожився. Він поворухнув замотузованими лапами, понюхав молоток біля ковадла і наче заснув. Тієї ночі собаки подуріли. Навіть Геракл завивав так, що йому темніло в очах. Деякі, боячись завивати в самотині, зібралися в гурти і хором у 5-6 голосів дали такий концерт під вікном хати Чепіжного, що він вискочив на сніг у кімнатних капцях на босу ногу, схопив весло і кинувся розганяти співаків. Тікаючи хор з переляку, взяв на октаву вище у Чепіжного залящало у вухах. Сіроманці зачули героя. Чи, може, без своє? Аби ви мені виздахали всі підряд. У, -у, у з усієї сили і сльозами на очах затяг від сараю Геракл. соліст одиночка, і ти ще мені, замахнувся веслом, Чепіжний. Погибелі на вас немає. Геракл, рятуючись, заліз у ринву, Чепіжний затарабанив по ринві веслом. Сашко все те бачив і чув. Він сидів на підвіконні в темній своїй кімнаті. Чепіжний присів біля клітки вовкодавихи. Блимнулись під тьми її вогкі очі, очі її дітей на свіжій соломі. Чипіж довго дивився на них, підняв ногу, зняв капця, витрусив сніг і сказав Чули, якої тепер співає сіроманець, доспівався, десятому закаже. Ви ж мені дивиться, ростіть, бо все може бути ще воно кабани і лосі. Чепіжний устромив у засніжений човен весло, рипнув дверима ліг. З подушки йому в голову вила сільська собачня. Сайшко вийшов у коридор, намацав татові валянки, у ліс у них, наче провалився в воду, накинув кожишок, тихо прочинив і зачинив за собою двері, пішов подвір'ям до груши. На груші на сучку висів садовий ніж. Тато забув його, коли восени підрізав пагіля. Сашко зняв ножа, пригнувся під вікнами, щоб тато з мамою чого доброго не помітили і вибіг на вулицю. Повалило снігом, потонули в ньому хати і дерева. Невидима собачня потягнула свої зморені голоси по своїх домівках. Сашко прямував до кузні, кілька разів падав, провалювався по груди, у валянки набилося снігу. Біля кузні оглянувся на білий глухий світ, прислухався, засунув шапку в кишеню, щоб не злітала з голови та щоб зайвий раз по неї не нагинатися, і підійшов до дверей. На дверях висів не замок, а замчище, так постарався Чепіжний. Вовк розплющив очі і заводив носом. Сіроманцю, це я, Сашко, почулася вовкові з того боку дверей. Замок, горе моє попалися. Сашко обійшов кузню ні вікна, ні віконця. На причілку кузні Ріст Берест, обліплений снігом, берез злився з усім білим навколищам, і Сашко відразу його не помітив. Берез ще дуже давно поклав на плоский дах кузні своє гілля. і так вони разом із кузнею доживали віку. Сашко скинув на сніг кожушину, хукнув у долоні, ще раз оглянувся, поліз на берест. Лісти не давали татові валянки, чіплялися за гілки, не згинались у колінах. Тоді Сашко махнув однією ногою, другою, валянки попадали біля кожушка в сніг, поліз босий. Лісту було невисоко, і нараз він опустився на засніжений дах кузні, руками, ногами розгорнув сніг. Колопнув ножем інтернетином. На вовка із стелі посипало снігом. Вовк завовтузився, зітхнув і затих. Сашко працював і вже за кілька хвилин на нього середини кузні глянула темінь. Готово, прошепотів він отемінь. Плигаю. Сашко бухнувся біля голови сіроманця. Де ти тут? Нічого не бачу, хоч око виколи. Хох, сказав вовк. Сашко став на коліно, почав обмацувати темінь, наткнувся добряче лобом на ковадло, і вже сіроманець щіко задихав Сашкові в обличчя. Сашко обійняв обома руками вовка за шию. А ти думав як? Ти думав, що тобі кінець, сіроманчику? Ну скажи, думав? Не кінець, давай сюди лапи. Захромкотіло під ножем мерзле, мотузяче. Тріснув під ножем брезентовий пояс, яким сіроманець був прив'язаний за горло до драбини, і вовк звівся на замлілі лапи. Ти, головне, не бійся, як тільки завтра відчиня двері, кидайся прожогом на пролом, бо витягти тебе через оцю діру в стелі я не можу. Найголовніше, кидайся і лети скільки сили що духу до лісу. Прощай, вовчику, я пішов, бо чи піжний він такий може сюди прийти і серед ночі. Подивитися, як тут і що. Як будеш живий, не забувай мене, я тебе ніколи не забуду. Прощай. Сашко ще раз обмінявся романця. Той лизнув Сашкові руку щоко. Сашко підняв драбину, приставив її до стіни і по у діру, виліз на дах обережно, відштовхнув драбину назад у кузню, заклав дірку інтернітом, усе як і було. Спустився берестом на землю, швидко витрусив із валянок сніг, узувся, накинув кожушину і побіг, як міг, крізь білу снігову глибінь додому. Сашко навшпиньках зайшов у свою кімнату, хутко ліг, заплющив очі. У синьому океані біля Сашкової хати повз голу грушу пропливали білі айсберги. На одному під пролітаючими птицями сидів вовк і махав на прощання Сашкові лапою. Уранці перед конторою сів вертоліт. Сашкові він дав про себе знати в повітрі, і Сашко був на ногах. З вертольоту вийшло двоє чоловіків у білих халатах з носилками. Зловився, дихав морозом Чепіжний. Стільки років пильнував я його, посивів і серце зірвав на ньому. Чепіжний був урочистий, і його буряковий кулак грізно здіймався над планелевими снігами. Прихурчав мотоцикл. З мотоцикла в білих шоломах зійшло двоє хлопців і передній став обклацувати чепіжного фотоапаратом. А вибачте, Василю Дмитровичу, і не звертайте уваги на цей мікрофон, але декілька слів для нашого районного радіо та для газети. Чепіжний узяв мікрофон, подивився на нього, як на недоспілий баклажан і сказав. Зловлений у тернових чагарях за Івановим Яром останній у нашому районі, а незабаром і у світі вовк-сіроманець. Чи піжди набрав повітря? Це не казка і не легенда. Сіроманця спіймано. Ми можемо лише пожалкувати, що його спіймано так пізно. Тепер ми і наші кози з кіньми можемо бути спокійними. Вовксі Романець ще під час свого дитинства був лютим звіром. Він водив тьму тьму, що зграй, перевів сотні тисяч нашого поголів'я і в останні часи почав підкрадатися до наших посівів, толочив, припустімо, ячмені і пшеницю. Василю, і тобі не соромно отаке городити. Жалісно подивилася на чепіжного сторожиха Баба Маня. Так я ж для газети швидко пошепки проговорив чепіжний. Я особисто зобов'язуюся, якщо треба двічі на рік завозити сіроманцеві на мотоциклі в область у зоопарк стільки м'яса, скільки він з'їсть за добу. Я знову жалкую про пригничений теперішній вовчий стан. Але що поробиш усіх його сіроманчених, ще не вловлених товаришів чекає нерадісне майбутнє як на наших земних материках, так і на інших планетах. До кузні... Вийшло старе і мале. Чорніли в снігу шапки малечі, сумно перемовлялися тітки в плюшевих напівпальтах. Собачня зайняла позиції поближче до своїх хат, наче щось відчувала, моторошно оглядаючись навкруги. Біжить хлопці, та розженіть цю капелу, звернувся Чепіжний до малечі, показуючи ключем на собак. Жити всю ніч не давали. Чомусь ніхто не побіг, навпаки, усі підсунулися ближче до кузні. Білі дяді з вертольота поклали носилки на сніг, а самі приклалися вухами до стіни слухати вовка. Ти ба, що зима поробила. Вічка в замку не видно. Оставив чепіжний ключ у замок, довго коперсався в нім і так і сяк, не відчиню. Треба збивати ломом. Сашко, зиркаючи на кузню, ходив по подвір'ї, наче чогось шукав. Заглянув у криницю, потросив засніжену грошу, знайшов у кишені морквину, став її гристи. Чепіжний розмахнувся ломом і замок відвалився йому під чобота? Чепіжний відкинув лома, викашлявся і відчинив двері? Що таке? Де вовк? Чому він не вибігає? Сашка кинула в жар. Ті двоє в білих халатах узяли носилки і слідом за чепіжним зайшли в кузню. Що таке, що таке? Може, він здох, чи злякався? горіла в Сашковій голові. А може, уночі він стіно прогриз у кузні чи підкопався під фундамент і втік. Раптом із кузні вискочили ті двоє в білих халатах без носилок, вискочили і кинулися тікати. Тікайте, вовк! Тітка, малеча, дядьки не встигли до ладу гаразд нічого зрозуміти, як, рачкуючи з кузні, випов сам чепіжний. За ним поволеньки йшов вовк. Чепіжний зарачкував уліво, потім управо. Вовк дихав йому на шапку. Чепіжний загарбався головою в сніг і вкляк. Усі тікали. Мале плакала, старе кричало, підхоплювало малечу на руки, бігло, губило в снігу шапки і рукавиці. Вовк знехотя перескочив через чепіжного і невеликими стрибками завернув поза кузню до тихого лісу. Кореспондент проклацав фотоапаратам усю цю історію від початку до кінця. Та коли вовк загубився в снігах, розреготався. Що там таке, синочку? Тату, сіроманець утік. Дядько чепіжне плаче не плаче, а реве. Заводьте вертоліт, кричав чепіжний, випльовуючи сніг. Ігоре Іване, по рушниці далеко не зайде сніги, заводьте вертоліт. Чепіжний залетів у своє подвір'я, підгилив спантеличеного Геракла, забіг у хату, схопив рушницю. Скреготів вертоліт. Важко з підсапом бігли до нього Шевчук з побігайлом. Доженуть вони його тату чи ні, а вовк у сніг заритися може, доки вони пролетять і пролежати в снігу до темноти. Ти говориш, синочко, наче ти з сіроманцем за однією партою сидиш, сказав тато. Сидіти, то я не сиджу, а Надія Петрівна каже, що треба оберігати не тільки воду, повітря та ліс, а й звірів. А вовка, я, може, люблю, тато. Сашко став на лижі і пішов до школи. Над ним і вовчим слідом від кузні пострикотів вертоліт. Сашко проковзав галявиною повз дуби на біле поле. Білим полем доходив до школи, як вилетів над лісом вертоліт, полетів на село, потім чомусь розвернувся і полетів своїм животом на Сашка. Вертоліт почав знижуватися. Сашко сів на сніг. Вертоліт здув із Сашка і шапку, і шарф мало кожушину не зніс. Об піднявся та полетів син нашого голови, а я думав вовк. У Чепіжного сіпалося око. Учителька Надія Петрівна війшла в клас. Добрий день, сідайте. Сашко, це правда, що з вашого села сьогодні втік із кузні сіроманець? Утік, відповів Сашко і сів. Діти, де живуть вовки? У лісі, хором відповів клас. У лісі правильно. А от ти, Сашко, ходиш лісом до школи. Невже тобі немає асфальтової дороги? Надія Петрівна», – важко підвівся Сашко. Хай не ходить хто хоче, а я люблю лісом. «От скажи Галю Грушецька, про що я розповідала на минулому уроці? Про Індію, про тигрів, людоїдів, тонким, як рещина, голосом відповіла над головою Сашка Галя Грушецька. А в нас тигрів немає, скинувся Сашко. Іще ви говорили, Надія Петрівна, що звірів треба оберігати, а я вовків не боюся, бо якраз на тій моїй стежці до школи я нікого не боюся. Чому? спитала Надія Петрівна, а тому? Мусиш бути Сашко чемнішим, вибачте, Сашко подивився на біле вікно, на біле небо, з якого наче і ніколи не гримів грім, і ластівки налітали по ньому, і запитав А коли діти, приміром, такі як ми, залишалися після війни без батьків, то їх держава врятувала? Так, сказала Надія Петрівна, держава дала їм дитячі будинки, школи, харчі, одежу. А тепер людям старим домагався Сашко. Наче ти не знаєш, Сашко, скрушно відповіла Надія Петрівна. А якщо хто осліп? Чому ти про це запитуєш? насторожено підійшла до Сашка вчителька. Відповідаю, держава посилає таких людей ну, наприклад, в Одесу, у знамениту на весь світ лікарню імені Філатова. Сашко і Галя Грушецька йшли світлим лісом додому. На одній лижі човгав Сашко, на другій Галя. Унизу маленькими чорними стовпчиками по асфальтовій дорозі плентався гурт школярів. З лісу хотів було посвітити місяць, але не встиг. Пішов сніг на сніг. До лиж стало налипати, і Сашко сказав Галі Грушецькій. Знімай лижу, налипає, візьми на плече, будемо брюхкатися. Пройшли, пройшли і стали. Давай постоїмо, сказала Галя Грушецька, важкувато. Сонний ліс. Тихо спав у таких, як і сам сонних снігах. Що то, глянь, хтось іде. чужим, не своїм голосом сказала Галя Грушецька. Від села полем до яру сунуло шестеро душ людей. За спинами темніли якісь клумаки, у руках угадувалися рушниці. У засідку на сіроманця. Дядько чи піж не хоче, видно, добряче змерзнути. Так їх сіроманець у лісі йде. Нате мене, уже бите. Бо шкода мені, ваших носів можуть повідмерзати в лісі. Тим часом сіроманець тікав, пахли здалеку кошари та ферми, пахли села, але він ухилявся від тієї знади і нанюхував степ. Кілька разів він зупинявся, піднімав голову в небо і слухав, чи не летить вертоліт, забіг аж до лиману. Лиман тієї зими не замерз. Вовк підійшов до води, лизнув її солонини і зрозумів, куди йому треба бігти, бігти в солоні степи, у солончаки, де, хоч і немає лісів, але і мисливців не мусить бути. Сіроманець ховався на полігоні. Далеко в піщаних неродючих степах він надибав на полігон, і наче знав, відчував, що тут йому буде спокій. Панерні танки, старі віджилі машини стояли в цій мертвій зоні: ні деревини, ні куща, сніги та піски та воронки від бомб. Старші льотчики навчали молодих улучати в ціль із неба. Над вовком розламувалось небо, і літаки починали своє навчання. За кілька днів сіроманець вивчив їхній графік до стату залазив у якусь воронку, коли літаки були ще далеко, і там спокійно перечікував смертоносний тайфун з вогню та сталі. Потім приїздили льотчики, оглядали свою роботу. Вовк відбігав від них подалі, не потрапляв на очі. Зате по ночах було тихо. Така тиха благодать наступала, якої, мабуть, не знав жоден вовк у світі. Ніякий чи піжний не заходив сюди, не морочив голови гарячий гавкіт собак, басували вітри по відкритій рівнині, галасали на випередки, лопотіли білими сніговими полами, навивали малим молодим вітрам старі степові пісні. З харчами, правда, було слабувато миші, полівки та усе. Інколи якийсь заяць забігав уночі, це біле привілля, не розібравши, куди він забіг. Зайцями вовк не перебирав ніколи, а особливо в цю полігонну зиму. Одного разу, коли літаків прилетіло особливо багато, і вовка разом з його воронкою підкинуло в небо, він навіть подумав, що він уже не вовк а птиця, та опустило в чорно-біле місиво, сіроманець оглух. З тієї миті прильоту літаків він не чув своїми запечатаними вухами, не чув і вибухів бомб. Згодом на полігоні настали, видно, канікули, а літаки не з'являлися, і вовчі вуха, наче відійшли. Він став навіть тихенько наспівувати собі під ніс і слухав хоч щось принаймні свій голос. Біда прийшла з неба. Повалили такі могутні сліпі сніги, що навіть і він, ці романи, злякався. Він добре знав, чим ці сніги йому пахнуть. Одень і вночі він рився в снігах. Орав їх і хлапами й зубами, але небо наче прорвало, і жодної миші, як на гріх. Сіроманець охляв. Він часто провалювався сніг з головою, годинами лежав, збираючись з останніми силами, щоб виповзти на поверхню і поповзом добиратися, куди невідомо. Нарешті однієї ночі підморозило. Сіроманець зрадів, але на лапи зіпнутися не міг. Бесилі лапи вже не носили його. Він ліг на спину і покотився з горба покотом. У білому колесі землі й неба він викотився на дорогу, де слабо пахло конем і старою соломою. Сіроманець уже не котився його котив вітер. Уночі подув такий степовий надлиманський вітер, що захелеталися навіть схети. Вовка закотила в лісосмугу. Він обійняв лапами якусь деревину, навіть учепився за неї зубами, але вітер відірвав його від неї. Його котило на вогні невеликого висілка, і він нічого не міг удіяти. Тільки наставав на свої вкрай знесилені лапи, як вітер здував його і робив своє. Знайшли його льотчики. Уранці капітан Петролях біг на фіззарядку і за щось зачепився, упав. Витрусив сніг з-під майки, придивився собака. Собаку їхньому молодому висілку ще не було. Льотчики чи битьми повідкидали з вовка сніг. Цуценятко, слава Богу, сказав Петро. Щось махує на вовка, Андрійку. Прибіг Андрій колях, став на коліна, придивився і прошепотів вовк, тату, це вовк. Не канадський, не кордельєрський, а наш степовий, польовий вовк, замерз бідолаха. Чи, може, убили, але хто? Звернувся Петро до товаришів. Ніхто в нас ніколи не стріляв. Льотчики побігли на спортивний майданчик. Андрій колях схилився над сіроманцем. Відгорнув йому сніг від пащі, під пащою сніг трохи відтав. Тату, тату, а вовк живий. Доки біг тато з товаришами, Андрійко потягнув вовка до гаражів. Тату розпалі плитку в гаражі, я його тягну, а він дихає, хоча й помирає. Не тягни, покинь, бо може вкусити. з порога крикнула Андрійкова мати. Не вкусить, він непритомний і, видно, голодний, диви які ребра, тому і прийшов до нас при такому вітрі та при зимі. Андрійко завелікся романця в гараж, підстелив під нього стару куфайку Петролях. Нагримав на сина, не підходь до нього. Якщо вовк, то нехай буде вовк, але ти мені до нього не підходь. Андрійко підійшов і сказав Тату, ти не знаєш вовків. Петро розпалив плитку. Його товариші, льотчики, миттю збили в кутку гаража вовкові клітку з дверцятами, принесли м'яса та води. Петро сказав Хай полежить до вечора, може, одійде. Прилетимо, а там побачимо. А що ми з ним будемо робити, якщо він оклигає? запитав Андрійко. Тату, хай живе в нас. Я ж то всіх вовків знаю тільки по картинках, а це ж справжній і такий здоровений. Побачимо, сказав Андрійкові тато і з товаришами пішов до зелених машин. Вовк підняв носа, пахло бензином і м'ясом, нанюхав м'ясо, з'їв, десь далеко на полігоні, зірвалися бомби. Вовк ледь-ледь їх почув з далеких степів. Потім він обнюхав куфайку, прислухався. За стіною хтось ходив Андрійко, і висілкові хлопчики попритуляли замерзлі помідорні вуха до гаража. Кажи, ти є у, -у, у тихо відповів вовк. Андрійко скочив на ноги. Ви чули? Він говорить, він упізнав мене по голосу. Минули дні, і не раз можна було бачити сіроманця в ярах за висілком. Він сидів і терпляче чекав, доки Андрій Колях покатається на лижах зі своїми однокласниками. Хлопчики гасали навколо сіроманця, перекидалися, падали, сварилися, виходили часом не без бійки та сліз. Тоді сіроманець подавав голос, і вся ватага рушала за ним снігами у виселок додому. Віднині Андрійко, Андрійкова мати та сіроманець стали далеко виходити в степ і слухати в небі ревкіт реактивних літаків, ждати з аеродрому Андрійкового тата з товаришами. Вовк, зачувши газони ще за горбами, мчав їм назустріч. Петро ляг пригальмовував. Сіроманець ускакував у машину, щасливо повискував. Льотчики видовбали ломами в мерзлій землі сіроманцеві яму під лісосмугою, укрили її соняшниченням, і він став там жити, аби не нюхати бензину в гаражі. Їсти йому було що, та він тепер і сам добував дещо в полях, щоб не засиджуватися. Коли кричав блідий петролях до своєї дружини, після обіду узяв лижі і пішов, сам чи з вовком, з вовком. Петро вискочив у темінь. Вітер зі снігом збивав з ніг. А може, він до кого зайшов? Петролях кинувся на зустріч товаришам-льотчикам. Обігали всі будинки, нема. Давайте ракетниці, швидко. крикнув Петролях, а сам як птах проти бурі, заточуючись і провалюючись у темно білі снігові вирви, подався до лісосмуги до вовчого пристановиська. А вітер розніс Соняшні чиня, яма, завалена снігом, вовка не було. Ага, у вічі закричав петролях у степ, але вітер задув його крик назад до рота. Блідо розмиті ракети повисли над висілком. Кілька газонів рвонулися від висілка в сніговий здиблений океан, але й вони потонули в ньому, поглухли. Вовк тяг Андрійка за комір. Вітер підганяв їх на снігових белебнях. Але як тільки вони скочувалися в яр і треба було знову підійматися вгору, отутці романцеві доводилося похекати та попріти. Тоді вовк закидав Андрійка собі на спину, розсував грудьми свіжий сніг, лапи ставали ще твердіше, і з такою швидкістю вони посувалися до висілка. Вовк жалібно вив. Покидав Андрійка, сам відбігав, вив на всі боки, прислухався, повертався до Андрійка знову, знову закидав його на спину і ніс далі. Андрійко обнімав вовка руками і ногами, щоб не суватися, щоб вовкові було легше. Льотчики з ракетницями та ліхтарями вийшли за лісу смугу. але що ти його побачиш чи почуєш у цьому шипінні, ревінні, стогнанні, литінні? Вовк поклав Андрійка на сніг і почав рити в снігу яму, вирив яму, сунув туди Андрійка і сам ліг біля нього. Сніг і вітер засипали їх швидко, охоче. Раптом вовк насторожився, йому почулися постріли. В одну мить він вискочив з ями і завив. Так він ще не завивав ніколи. Усе своє життя він завивав з голоду або з горя. Тепер в його завиванні була надія та радість. Вовк крикнув Петро Петролях Я чую вовка. Андрійків тато скинув кожуха, щоб легше було бігти. Поскидали із себе кожухи його товариші льотчики, і всі вони кинулися на Вовчий голос. Раз по раз, стріляючи з ракетниць, вони на мить зупинилися, щоб не збитися з вовчого завивання. Он він темніє, он ледве перевів подих Андрійків тато. Знесилений вовк ліг на спину, лизнув того снігу з вітром. Підбіг Андрій тато, підбігли його товариші, льотчики і побачили сіроманця. На його спині лежав Андрійко. Андрійкова мати плакала та розтирала снігом йому руки, щоки, вуха, ноги. Заїхали ми не так і далеко. виправдовувався Андрійко. А заметіль почалася ну в одну мить. А ти не бачив по небу, що заметіль починається? Андрійковому татомі потроху відлягло від серця. «Тату, а де вовк? раптом запитав Андрійко та встав. Справді, де вовк? перепитав Андрійків, тато і вибіг у коридор. У коридорі вовка не було. Вибіг на вулицю немає. Андрійків тато схопив ліхтаря та, як був роздягнений, так і побіг до лісосмуги. Вовк лежав у себе вдома. Розгріб сніг і влігся на ньому під вітром, що свистів над ним на всі свої пальці. Андрійків тато важко зайшов у кімнату. Є, сказав він, у себе вдома. Приготуй жінку вечерю, понесу йому щось повечеряти. Сашко стояв під грушею та слухав, як шуміла ярами весняна вода. На городі лежав опівнічний туман. Попискували сонні горобці під дахом, пахло далеким вітром, якого вчора з вечора не було. Засумував чомусь наш Сашко, тихо говорила в пітьмі мати, і вчитися гірше почав, і все йому валиться з рук. Ти помітив? Може, переростає, тихо відказав батько, та воно і весна, може, п'ємо десь на літо путівку до моря. Сашко зайшов у коридор Це ти, сину, тату. А у вовка вікно є, вікно яке вікно? У лісі чи де він там живе, бо йому ж то треба дивитися, щоб не вбили. Нема в нього вікна, синочку. А вовк у лапи замерзає. Ще й як? Тату от коли б я та був вовком, я б теж замерзав. Його обійняв теплий сон. Пливли білі айсберги в океані повз хату, під голою грушею далеко. Вовка не було. Дядьку Василю, гукнув чепіжного від дворі Сашко, а йдіть на сюди, і я вам щось покажу. Що там ще на мою голову? Чепіжний поволі насторожено підійшов до Сашка. Сьогодні наша районна, не бачили? Нате, прочитайте ось. Цієї зими почав читати чепіжний. У льотну частину прийшов пірат польових просторів здоровенний вовк сіроманець. Прийшов добровільно сам, пригнав його голод. Крилаті сини неба обігріли, нагодували, і тепер цей степовий розбійник мирно живе в частині, возить дітей на санях. Оце так да. Але як же так? розгубився чепіжний, щоб отак добровільно сам сіроманець? Сіроманець здохне, а не прийде. Може, це його брат. Треба буде поїхати та подивитися. Якщо вас пустять, сказав Сашко. Частина ж то військова. А вовк то мій, скипів чепіжний. Хто його перший зловив? Я, я і козу він з'їв, чию мою. А навіщо він тепер вам, хай собі в них живе? А збитки за козу я своє дарувати за так не звик. Ви зловили його, гостро сказав Сашко, але ж сіроманець утік. А хіба я винен, що його хтось відпустив? обурився чепіжний. Може, ти? Я. Відповів Сашко, ну да, засміявся Чепіжний. Сіроманець перекусив би тебе, як сірника, отак, тільки Хрусь. Чепіжний навіть показав, як би перекусив його сіроманець. Після обіду, коли добре випогодилося, Чепіжний поїхав до сіроманця, не забув прихопити з собою і ту фотографію, де його перескакує сіроманець. Сіроманця там було видно на всі сто. Сашко забіг за галою Грушецькою додому, і дорога до школи в цей день сміялася на сонця до схочу. Весело і тепло була шпакам. Шпаки підвели в небо від щастя, Заплющені очі співали так, що аж ноги під ними тремтіли, і земля співала, як шпак. Над озером обнімалися шиями коні, блакитними квітами розцвіли більше і менші калюжі. Ліс так то наче поклав собі руку на серце і тихо благословляв журавлине крило над собою, в небі і мураху з підтягнутим за зиму животом, і свою лісову стежину, що просихала в Сашках на очах. Сашко став роззуватися. Ти що? спитала Галя Грушецька. Погасає босяка, і Сашко, нагнувши шию, побіг на випередки зі своєю тінню, коли Сашкова тінь. Налітала на клапті снігу, вона голубіла, налітала на попелясте торішне листя, темніла. Отак, позмагавшись зі своєю темно-голубою тінню, Сашко підбіг до Галі Грушецької та захекано запитав її А ти знаєш, ким я буду? Ким? А лісником. Чепіжне повернувся додому на другий день, заїхав мотоциклом на подвір'я. Так і сидів на мотоциклі, не злазив. Побачивши господаря, Геракл одразу звалував від хати світ за очі на город, сидів, чи піж недовго, і грязюка на плащі стала підсихати навпроти сонця, узялася синюватим туманом, наче Чепіжний горів. То що, дядьку? спитав Сашко, здрастуйте, іди на сюди. Сашко підійшов. Чепіжний витяг за пазухи кольорове фото. Дивися, він. На Сашка глянув сіроманець. Біля нього стояв Андрій, Колях і льотчики. Він, дядько, він, сіроманець. А поправився як? Ще більший став. Ну то й що? Війна триватиме похмуро прокричав Чепіжний. Як триватиме. Не віддають. Утік, і від них сироманець. На цьому тижні втік. Добре. Людьми сказано скільки вовка не годуй, а годувалиш його там як. А як дивились за ним, за малою дитиною так не дивляться, утік. То що ж ви тепер думаєте робити? Почнеться другий тайм, боротьба триватиме хто кого. Утік, утік. Тепер він прийде до мене неодмінно, але ж тут, чи піжний, зі своїм другим таймом. Будь він не ладен, думав Сашко. Треба порадитися з татом. Як тато скаже, так і буде. Але сіроманець не прийшов і місяць, і другий. На вулики, в садах, облетів і поприлипав вишневий цвіт, розцвіли на городах маки, і літо стало обома ногами на свій поріг. Сашко здавав екзамени, уставав раненько, йшов купатися, приходив, сідав за підручники, потім одягав нові штани, білу сорочку, галстук, йшов до школи, здавав екзамен, йшов зі школи, і одного разу Сашко не повірив своїм очам. На стежці перед ним стояв сіроманець, високий, широкогрудий, з великими, димчастими, незрячими очима. Здрастуй! Самими губами сказав йому Сашко. Сіроманець плакав, великі срібні сльози котилися по його морді і падали на пісок під лапи. Сашко обійняв його за шию, але в цю мить вовк відскочив від Сашка в ліщинник. Сашко оглянувся. Стежкою від школи бігла Галя Грушецька. Сашко зважився: от коли б твоєму татові я привів сліпого вовка, він би його вилікував. Вовка? Так, сліпого, так. Сказки? Ні. З цього нашого лісу, сіроманця, сіроманцю, сіроманцю, іди сюди, не бійся. Зі мною Галя Грушецька. Іди сюди, сіроманчику. Галя Грушецька як стояла, так і сіла. З ліщини вийшов сіроманець. Галю, устань і не тремти, наказав Сашко. Це сіроманець, він мій друг, він сліпий, він давно вже сліп. І ще до того, як ускочив до чепіжного в яму, Сіроманця треба вилікувати, аби він прозрів. Тато твій зможе? Аби то я знала, швидко заговорила Галя Грушецька. Узимку приводили до батька сліпого бичка. І що? Так і відвели. Тоді діло пропаще сказав Сашко. Ти розумієш, аби сіроманець був зрячим, то він би пішов у краї, де вовків люблять, а сліпим він не знає, куди йти. От він і вештається під рушницею Чепіжного, і таких, як чепіжний. Будемо щось думати. Увесь вечір у верболозі біля озера Сашко з білого алюмінієвого дроту плівсі романцеві на морник. Галя Грушецька циганською голкою з дратвою до нашийника з їхнього теляти пришивала Сашків пасок для повітка. Може, я там забарюся, тихо сказав Сашко. Ну скільки я там можу пробути, ну від сили три дні, подивлюся, і як там що. Мені аби його пристроїти, але може, я там забарюся, то ти вже прийди до моїх батьків і розкажи все чисто, як є. Не заблудишся дорогу я знаю, з батьком не раз бував, а харчі на дорогу добре, що ти нагадала, я тобі приготую. І мені, і Вовкові, тільки не вари маної каші, ми з Вовком її не любимо, засміявся Сашко. Прив'яжеш харчі ось до цієї гілки, щоб собаки вночі не вкрали. У досвіта Сашко потихеньку вийшов з дому. На столі в його кімнаті біліла записка Тату і мамо, мене не буде кілька днів. Шафи я взяв 50 карбованців. Сашко. Низький туман застелив город. З городу над картоплями стирчали самі лише мокрі макові голови. На леваді стало холодніше, а туман вищим, якраз Сашкові по шию. Тепер над туманом мокрою маківкою пливла Сашкова голова. Біля озера Сашко зупинився. Було тихо, тільки з очерету очеретянки співали, не як люди. Головами вниз до води вони висіли близенько від сашка на очеретинах. Тим часом верба його скупала росою. Нічого собі. Клумачок наклала, подумав Сашко про Галю, наче на війну. Зблекоти вигулькував сіроманець, вискнув, підбіг до Сашка, поклав йому лапи на плечі. Доброго ранку, сказав сіроманцеві Сашко, що снилася. Нічого, посіддаємо в дорозі, а тепер бігом. Вони бігли під жайворонками світанковим полем. Била роса по колінах, над білою гречкою гондосив, видно, безхатній жміль. Сонця на землі не було, але вгорі, у небі, жайворонки були золотими. Будемо бігти, доки не впадемо, говорив Сашко Сіроманцеві. А як от тоді вже будемо лежати. До Одеси лісу не буде, яри та байраки. Мені одне, аби ти не забоявся трамваїв». Бігли вони степовими дорогами. Коли ж попереду чи позаду них з'являлася якась машина чи трактор ховатися було де. Соняшники, пшениці, лісосмуги. Як їхало щось далеченько, то не ховалися й зовсім. Мало що хлопчик біжить із собакою. Що ж тут такого? Буває собака й самі бігають по полях. Є такі собаки, а який це розумний, буде бігати зранку дорогами з вовком. Завертаємо в лісосмугу, подамося горою Яри та вибалки для нас закриті. Це тобі не зима. Села пішли під черепицю, стіни з білого і жовтого ракушняка, але обминати їх було легше сіл у цих степах небагато, зате сонця більше. Навіть Сашкова тінь ховалася під Сашка від такої жаріння. Сіроманець висолопив язика і поклав собі на плече. Сашко дістав із клунка пляшку води, напився сам, дав напитися вовкові. Уперед сіроманчику поснідуємо ввечері. Отут нам якраз половина дороги. Польові стежки, цвіт гороху й гречки, літній вилиняли вицвіт неба, сірий цвіт каміння по кар'єрах, клунок на палиці, на плечі. Одеси з морем не видно, сонце хмари сідає. «Падаю з ніг, сказав Сашко Сіроманцеві, а тут ще гримить на нашу голову. Шукаємо якусь халабуду. З поза ліса смуги виїхала гарба із соломою чи сіном. Сашко і вовк лягли на землю. Бачиш, повна гарба, виходить десь недалеко з керта. Вони пройшли за лісосму. Сашко не біг, ішов, ледь тягнув ноги, як назустріч затемніла керта сіна. Спробуємо переночувати в ній, у разі чого буди мене, ти чуткіший. А ось і озерце біля неї. Треба бути скупатися. Не прийдемо ж в Одесу такими замурзаними. Сашко вигарбав у скерті невелику печеру дістав із клунка вечерю, розклав усе достату вовкові м'яса, собі сир, цибулю, млинці. Побігли скупаємося, повечеряємо, бо завтра вранці в нас ще дорога. Сашко заснув. Сіроманець усівся біля нього і мав роботу. З поля не вгавали перепілки, у скирті не спалося мишам, з озера сплескувала риба. Перед досвідком вовк насторожився. Здалеку почувся скрип коліс по нерівній дорозі і запахло кіньми. І те й друге наближалося, і ось темна підвода, запряжена парою кони, випірнула з поля. До скирти, правда, не доїхала, а повернула до озера. Троє чоловіків скинули з воза човна, спустили на воду. Один відплив на середину води, а другий пішов берегом, затягли сітку. Третій стримував коней, вони шарпалися з його рук, хропли, видно, зачулись романця. Іване, ти сходи, принеси їм сіна, почулася з човна, не понайдаються ніяк. Іван прив'язав коней до сухого стовбура, укопаного при березі, а сам пішов до скерти. Ішов він як на зло. Просто на Сашка та сіроманця. Сіроманець понюхав сонного Сашка, звівся на лапи і вийшов за скерти на зустріч непроханому гостеві і сів. Іван подумав на сіроманця, що то пеньок, і хотів було його обійти, але сіроманець пересік йому дорогу і сам собі сказав Я Вовк, Вовк, крикнув Іван і кинувся тікати до коней. Коні відірвалися, побігли. Сіроманець неквапливими стрибками, аби налякати, оббігав озеро. Той, що був на човні, перекинувся у воду. Нічний товариш його із сіткою на березі покинув сітку і залопотів у поле. Сашко прокинувся. Сіроманець уже дихав біля нього. Нічним полем від озера втікало троє. Тепер тікаймо і ми, прошепотів Сашко. Стрінка показувала Одеса 5 кілометрів. Сонце стояло на п'ять пальців від горизонту. Шосе двигтіло від машин. Сашко зійшов у кювет через лісосмугу, зайшов у соняшники. Одеса сказав він сіроманцеві. Зараз ми тебе приберемо по городському. А реп'яхів, а соломи. Ну, хто в такому костюмі тебе вчив приїжджати в Одесу? Сашко пообривав і сіроманця реп'яхи. Алюмінієвим гребінцем розчесав боки, шию, голову, одягнув наморник, собі ж до коліно приклав галстук, розгладив, пов'язав. От ми з тобою на людей стали схожі. Пішли, тільки не біжи, не рвися, іди біля мене тихо та смирно. У самій Одесі сіроманець занервував. На вулицях траплялися собаки і собачата. На таких, як він, повідках, але, зачувши його, одні. Паніці рвалися з рук господарів тікати, а другі ошкірювалися на нього, бризкали слиною, кипіли очима повними зненависті. Сіроманець сопів у намордник, по шкурі пробігали дрижаки. У таких випадках Сашко прискорював ходу або забігав у якийсь під'їзд, і там вони з сіроманцем перечікували. Куди батьки дивляться, таке страховисько дитина водить. Сашко зайшов у тихий двір лікарні. Перше, що впало сашкові в очі – густий бузок біля сарайчиків під червоною марсельською черепицею. Туди він і повів сіроманця. Стій, отут, сіроманчику, і не ворушися. Я миттю все розізнаю. Від лікарні до моря було недалеко, і дачники чи курортники спускали з повідків своїх собачок, аби вони погуляли саме в цьому місці біля лікарні, де в глибині синіло море. І треба ж було цьому народу зачути вовка. Сашко пройшов коридор першого поверху, ніде нікого, піднявся на другий поверх, літня жінка в білому халаті натирала шваброю підлогу. Здрастуйте, привітався Сашко. Скажіть, будь ласка, а де у вас той лікар, що лікує очі? Я здалеку, і в мене мало часу, але я хотів би з тим вашим лікарем поговорити. Приходьте після обіду, відповіла жінка, не підводячи голови. У нас обід, тридцять перша кімната. На лікарнянім подвір'ї знявся собачий лемент і гвалт. З вікна Сашкові було видно дахи сарайчиків чи складів під червоною марсельською черепицею. На цю черепицю один за одним з криками і сльозами вилітали і падали фокстер'єри. Вони підстрибували у вікні, як м'ячі, і падали на черепицю. Що там за гвалт? Занепокоїлася прибиральниця. Сіроманця обступило в боску все собаконаселення району. Він відступив до ракошнякової стіни паркану. Далі вже було нікуди, а воно лізло. Його було багато, тоді сіроманець перекосив на мордник і став хапати їх за загривки та викидати на черепицю. Сашка йому здалося дуже довго не було. Позаду стіна, тоді сіроманець перескочив через стіну та щез. Сашко кинувся в бузок, вискочив на вулицю в один провулок, у другий провулок, покликав сіроманця над глинаним урвищем понад морем, сів і заплакав. Сіроманець прийшов у Сашкове село, минув пошту, контору, зупинився перед хатою Шевчука, постояв, почекав, доки з хати вибіжить з рушницею Шевчук і смальне по сіроманцеві. Той не вибігав. Скаволіла лише у дворі його собака. Сіроманець підійшов до хати побігайла, не вибіг і побігайло. Усі були в полі, косили горох. Найдовше стояв сіроманець перед будинком чепіжного, але й чепіжного на його превеликий жаль не було на цей раз удома косив горох. На цей раз Чепіжний укохкав би сіроманця, який прийшов помирати сам. Сашко зліз з одеського автобуса і полем побіг до лісу. У лісі Сашко ходив до вечора, кликав сіроманця в глинищах. Сіроманця не було. Увечері пізно, ввечері Чепіжний поїхав на Київ, повіз Вовкодавиху з її дітьми на базар. Сашко і Галя Грушецька бачили, як буксував його мотоцикл під горою. Сірий степ з вовнистими хмарами лежав у сіроманця перед лапами. «Ого-го!» – сказав собі вовк і почав ловити в траві коників. Ловитися коникам не хотілося, і вони стрибали від зубів сіроманця через гіндукуш на Гімалає. Тоді сіроманець ліг на спину, підняв лапи, і на його лапи западав дощ, за дощем, сніг, аж до тих пір, коли на кожній його лапі не звили собі гніздечко сорокопуди. Бігла біла вода, відсвітав. Пізні глід піщали сорокопуденята, і синє небо переходило в небеса. З води сходило сіре сонце, на ньому скидалася риба, і Сашко обнімався романця за шию. А ти думав, вовчику, як? Ти думав, що це, нам, може, і кінець з тобою?